Куля бажань. Саме так у народі прозвали скляну сферу на фестивальному причалі. Народилась і традиція – писати свої побажання на кулі, що взагалі знають про цей об'єкт і чи подобається вона дніпрянам. Звісно, подобається, але як-то без неї, якщо її не буде, то буде як-то не так. Просто як достопримічательність, набережна, мабуть. Я знаю, що там люди пишуть свої імена на стеклі. Точно, так. Дотронутися, загадати бажання. Можеш ще й написати. Ну там не писать, там імена пишуть. Може, хочу Васю. Щось таке чула, да. Да. Самі писали щось нікуди? Ні, я просто реалістка. Ви знаєте, не можу сказати, подобається вона мені чи ні, але раніше вона ж була символом міста, одним із символів, а зараз як-то грустно смотрится. Я знаю, що вандали зробили якісь надписи, розбили. Грустно, що у нас живуть такі люди в місті. Скляну кулю на 7-метровій піраміді встановили у 2005-му. Її подарувало місто інвестори-бізнесмени. Вони ж нею і опікуються. За 16 років, кажуть, на утримання і навіть відновлення об'єкту витратили десь мільйон гривень. З міста грошей не беруть. Після чергового знищення кулі у 2016-му заступник міського голови Дніпра пообіцяв кулі посилений нагляд правоохоронців. Сьогоднішнього дня цей об'єкт знаходиться під усиленим наглядінням сотрудників поліції. Я думаю, що в дальнейшем ми збіжимо всіх неприємностей. Пообіцяв, що він дає дозвіл національної поліції в області встановити там пост. І на цьому все закінчилось. Місто, міська влада, міські служби ніякого не приймають ніякої участі в відновленні чи зберіганні цієї кулі. Зараз куля у відносному порядку. Просто проводять щорічну косметичну і профілактичну роботу, розповідає Віктор, представник підрядної компанії. Проти традиції писати побажання нічого не мають. Але, каже, одними побажаннями взаємодія з кулею часто не обмежується. Ми к этому ставимося положительно. Якщо там якісь дійсно пожелання хороші будуть, там Настя любить Петю, Вася любить Колю, без різниці. Но коли люди рисують там свої геніталії, а ще коли бачиш, коли якісь механічні повреждення, там з цієї сторони явні удари камням, були повреждені дзеркальні елементи апостамента от цього ноги. Тобто ми їх замінили, додали нових, пробуємо новий полімерний клей, який називається антивандальний лак. На ньому писати можна, бажання всякі. Але ті люди, які займаються очисткою шарика, буде легше змити все це діло. Зараз роботи, зазначають інженери, на фінальній стадії. Чекають, поки висохне лак. Загадувати бажання можна буде уже сьогодні-завтра. Кирило Бережний, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.